Всім привіт! Час прогнозу погоди на 26 листопада. По області опадів не передбачається. Проте ввечері очікуємо переохолоджений туман та видимість менше кілометра. А тепер детальний прогноз для обласного центру та регіонів. Отже, у Дніпрі очікуємо хмарність з проясненнями та високий атмосферний тиск. Протягом дня синоптики прогнозують високу вологість. Вночі термометри покажуть мінус 4. Вдень повітря прогріється до плюс 1, а вже ввечері температура опуститься до 0. Вітер слабкий – до 3 метрів на секунду. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі вдень буде хмарно, синоптики обіцяють до плюс 2, вночі – мінус 3. Тиск атмосфери буде високим, а вітер слабким – до 4 метрів на секунду. В Кривоморозі та Жовтих водах синоптики теж не прогнозують опадів. Вдень очікуємо до плюс 1 градуса, вночі – від мінус 3. Вітер легкий, проте ввечері міста накриє туман. Середня температура у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді сягне плюс 1 градуса в день. Проте нічна температура буде з позначкою мінус 2 градуси. Протягом дня очікуємо значну хмарність. 26 листопада весь світ відзначає День інформації. Тож користуйтеся моєю та будьте готові до погодних сюрпризів. З вами була Анастасія Парнет. Гарного вам настрою та до зустрічі на 9-му!